Кілька слів скажу про те, якою країна наша увійшла геополітично. Я вживаю термін нова геополітика. Ми не щулися, як Україна опинилася зовсім в іншому світі, і цей світ для мене є зовсім іншим новим, ніж 18, 16-й. І Це не пов'язано з Порошенком. Це пов'язано з тим, що у світі вибудувалася нова геополітична конструкція, яку ми, як завжди, не доганяємо і не бачимо впритул. По-перше, мусимо визнати, немає нічого приємного, що Україна є предметом Трампа-Гейту, чи як це назвати? Відставки ну імпічменту, це не буде відставки. Поки що імпічменту Трампа, президента країни номер один. І ми дев'ятнадцятий рік закриваємо як країна, навколо якої є оцей Україно-Гейт. Це є дуже зле для країни, і це є велика в лапках заслуга отих всіх нових. Які прийшли до влади. Росія повернулася в парламентську Асамблею Ради Європи, пам'ятаємо це, це якраз сталося цього року, програємо. Ми нічого не змогли зробити по зупинці Північного потоку. Все одно Росія будує разом з Німеччиною з іншими сильними країнами в обхід України оцей північний потік. Ми опинилися в ситуації, коли фактично Росія перестає бути загрозою для світу. Це основний висновок 2019 року. І ми повинні пам'ятати оцей виступ генерального секретаря НАТО про те, що ми мовляв НАТО, повинні спілкуватися з Росією, вести з нею діалог, тому що ну, це не є вже загроза для нас. Ми повинні діалогізуватися з ними. От і власне виникає питання до всього світу від України. Так, все ж таки, за підсумком 2019 року, Росія не є для вас загрозою. Це ж питання на так і ні. Ми опинилися в світі, і ми йдемо в 20-ті роки, де у світі не буде Росія трактуватися як загроза ні для НАТО, ні для кого. І тут питання в тому, я вже про це казав, якою, власне, буде сама Україна. Тому що весь світ якраз перед Україною поставив питання, і 20-й рік буде роком відповіді на це запитання. Нас запитали дорогі. Мешканці Чорної діри в центрі Європи, яка ніяк не може 28 років роздуплитися, хто вони, що вони, і куди вони. Дайте нам світові відповідь на одне про це питання. Так ви все ж таки проросійські чи не дуже? От 19-й рік Поповз Він дав дуже погані відповіді для світу в 19-му році, зусиллями наших рідних людей з ратицями. З мозгами кремлівського гатунку Україна на весь світ постала як країна або виразно проросійською, або такою, знаєте, латентно проросійською. І це зумовлює наступні кроки світу. І, власне, ця нова геополітика, в моєму розумінні, вона полягає в тому, що світ розуміючи, що ми самі хочемо себе бачити в орбіті того всього руського міра, з тими рускоязичними, з російською культурою, з Кіркоровами, з артистами, з книгами, з усім російським гуманітарним контентом, нас просто дуже легко захочуть спихнути в той світ, в якому ми самі себе назвали. Комфортними, можливо, навіть бажаними. І, власне, це є основний вислід 19-го року. Для мене 20-й рік це буде рік, коли Україна буде боротися за право називатися не проросійською. Якщо вона програє це по якщо у 20-му році, який почнеться через кілька днів, Україна зафіксує себе для всього світу як проросійська країна, мирна, дружелюбна, добрососідська до того звіра, до того гвалтівника, до того кабана. Тоді ставимо хрест на будь-яких геополітичних потугах європейських України, і це насправді дуже серйозно. Це і буде полем бити у 2020 році.